Вільний народ вільної країни, 8 років війни на Донбасі, 20 днів повномасштабного вторгнення, третій тиждень закінчується. Ми всі хочемо миру, якнайшвидше, ми всі хочемо перемоги. І постійно є таке відчуття, що ще трохи. І ми здобудемо те, що належить саме нам, Україні, по праву. Але ще потрібні зусилля, потрібне терпіння, ще потрібно боротися. Mən Ukraynanın bütün dostlarını Kiyevə səfərə dəvət edirəm, lakin bura təhlükəli ola bilər. Çünki səmamız hələ Rusiya raketləri və təyyarələri üçün bağlı deyil. Bu sözləri Ukrayna Prezidenti Vladimir Zelenski rəsmi Telegram kanalında paylaşdığı video müraciətində deyib. Havada arsenalımızın gücləndirilməsi ilə bağlı qərar hələ verilməyib. Təyyarələri almamışıq. Amma siz dəqiq bilirsiniz ki, indi bütün dünya insanlarının gözü paytaxtımıza, Ukraynalılara dikilib. Bizimlə olan hər kəsə minnətdar olacağıq, deyə Zelenski qeyd edib. Bildirək ki, ötən gün Polşa, Sloveniya və Çexiya baş nazirləri Kiyevə səfər edib və Zelenski ilə görüşüb. Завдяки його мужнім діям та особистій рішучості було знищено кілька колон ворожої техніки. Полковнику Мариняку Олександру Мирославовичу посмертно. Завдяки його рішучості під час оборони Київської області знищено велику кількість солдатів противника, скупчення паливозаправників та ворожої техніки. Майору Збитову Павлу Олеговичу посмертно завдяки його професіоналізму та рішучим діям було організовано знищення декількох крупних підрозділів ворога. Вічна пам'ять кожному, хто загинув за нашу Україну. Про присвоєння звання Героя України з врученням ордена «Золота зірка» старшому лейтенанту дозірчому Дмитру Леонідовичу. Його ефективним діям при обороні Херсонської області дозволили нашим силам вийти з оточення і продовжити боротьбу. Старшому лейтенанту Сидунцю Володимиру Володимировичу. Завдяки його діям знищено дивізіон російських іскандерів. Слава вам всім! Слава усім нашим героям! Слава Україні!